Оцей так званий другий етап медичної реформи треба було зупинити, тому що сьогодні країна повинна сконцентрувати всі зусилля на подолання пандемії, на збереження життя людей. Що означає другий етап медичної реформи? Що більшість державних лікарень будуть просто закриті, тому що у людей немає коштів для того, щоб платити за медичні послуги. Я думаю, навіть не думаю, я впевнений у тому, що пандемія коронавірусу повинна дати нам висновки, яку медичну систему в країні треба було впроваджувати. Я дивлюся щодня цифри, де скільки в Європі захворіло людей і скільки померло. Зверніть увагу, одна із високих захворюваностей, понад 60 тисяч захворених на коронавірус в Німеччині, але найнижча смертність. Найнижча смертність. От вам висновок, яка повинна у нас бути медицина. Я коли дивлюся звернення німецького канцлера Меркель, яка каже, що ми можемо гордитися, що в нас найкраща медицина в світі, я хотів би колись як президент виступити з такою ж заявою, що українська медицина найкраща в світі. Тому я вважаю, що треба не вигадувати ніякого велосипеда, брати найкращі зразки, які є в світі. Ми бачимо сьогодні ні італійська, ні іспанська, ні навіть американська медицина не справляються із тими проблемами, які є. У Німеччині найнижчий рівень смертності. Тому я вважаю, що ту медицину, так звану медичну реформу, яка започаткувала Супрун з американським зразком, її треба було зупинити другий етап. І ще не пізно це зробити. Для того, щоб не добивати, що залишилось, і взяти за зразок, за побудову в Україні медичної системи, за зразком німецької, для того, щоб в Україні була найнижча смертність, навіть коли люди хворіють. Тобто взяти і просто скопіювати те, що може бути використано в Україні із німецької системи медицини. Якщо хтось мені розказує, що, можливо, це не патріотично, ви знаєте, в цих умовах для мене найбільший патріотизм, коли люди не помирають. Коли люди, які хворіють, отримують допомогу. А коли я читаю, десятки медиків на Тернопільщині захворіли, умерла молода дівчина, яка тільки народила дитину на Франківщині, то для мене ключове завдання – це порятунок життя людей. І тому треба брати найкращі світові зразки і впроваджувати їх. Тому уряд повинен зупинити реформи Супрун, так звані реформи. Насправді це не реформа, а просто економія коштів державного бюджету на українцях. І після подолання пандемії коронавірусу почати з нуля реформу медицини за німецьким зразком. У німців є чому повчитися, у тому числі як зберігати життя людей, щоб вони не помирали.